Спасіння і натхнення. Історія унікальної жінки, яка втратила єдиного сина, але знайшла свою відраду у творчості. В одному із залів Збаразького замку відкрили виставку робіт Ярослави Зелінської у пейзажах та іконах усе її життя. Із художницею спілкувалася Лілія Лобур. Ярослава Зелінська – уродженка чудотворної Зарваниці та більшу частину життя прожила у Збаражі. У її 77 – це перша виставка, та й, мабуть, не остання. Адже жінка сповнена планів на майбутнє. Лише зараз почала випалювати картини, а до цього вишивала та малювала фарбами на полотні, папері, дереві. Я можу сидіти 2-3-4 години, навіть не їсти, сидіти, малювати. Я там. Мене тут нема, я там, в цій картині чи в цьому образі, який я роблю. Я ще не хочу помирати, я ще кажу, Господи, дай мені ще життя, щоб я реалізувала все те, що я думаю. За освітою пані Ярослава – ветеринар. Свій приспаний потяг до творчості відчула після страшної втрати. Трагічно загинув її єдиний 33-річний син. Саме малювання, каже жінка, допомогло їй подолати тривалу депресію. Розпочала із синового портрету, а зараз у неї понад 150 картин. Багато я оцих Матір Божої Зарваницької малюю, тому що я сама звідти родом, я так дуже люблю цю картину, цей образ. То багато я намалювала цих картин, які пішли в Харків. Просто писали до невістки, щоб намалювати. І в мене поки були дубові доски, я старалася на тих досках намалювати ці картини. І вони пішли, я дуже рада, що вони пішли на схід туди. Для мене всі вони цінні. Ви знаєте, як мені тяжко на душі, то я собі сідаю в тій кімнаті, де найбільше картин, дивлюся на них і успокоююсь. Я ще по гороскопу тополя, візьму собі тополі кусок в руки і я успокоююсь. Це є моє заспокоєння. Коли я просто познайомилася з такою людиною, пані Ярославою Зелінською, я зрозуміла, що неможливо не виставити таку виставку, не організувати таку виставку картин, яку сьогодні постаралася. Було дуже важко умовити пані Ярославу виставити. Вона занадто скромна на свій талант. Ну і, звичайно, ця виставка присвячена пам'яті її загиблому синові. Вона називається «Спасіння і натхнення». Я б, напевно, обрала більше життя, її життя, коли я біографію її слухала, аналізувала. Цитату Лесі Українки: «Хто вам сказав, що я слабка, що я корюся долі? Хіба тремтить моя рука і пісня, і думка кволі?» Оце, напевно, таке її життя. Але дивлячись на її картини, я розумію, що і зробивши ту виставку, я, напевно, хочу допомогти тим людям, які зазнали горя в житті, але не скорилися. Привітали пані Ярославу із відкриттям першої персональної виставки представники місцевої влади. Щоб ми такими виставками також психологічно розвантажували наших і відволікали наших хлопців, які приходять з відпуску і взагалі звільняються, щоб вони також розгружалися і отримували спокій. То всіх благ вам, натхнення і довгого творчого довголіття. Надзвичайно приємно, що наше місто, воно завжди славилось прекрасними людьми. І людьми не тільки минувшини, а людьми, які живуть зараз. І дуже часто, можливо, ми їх і навіть не помічаємо в круговерті того життя. Але нам приємно, що ви є в нас, і що ви свої емоції, свою душу, своє світобачення виложили в цих прекрасних картинах. Дуже гарні картини, дуже гарні вироби. І таких я ще ніде не бачила, так зараз не є. Дуже гарно, проти я нічого не маю, а задоволена дуже. Дуже підтримуємо, тому що вона у всьому допомагала всім сусідам. Вона є як і медсестра, розумієте, за все, за порадою, за всім. Вона нікому не відказує. Барвисті квіти, мальовничі пейзажі, ікони, дивлячись на які, ніби відпочиваєш від буденних клопотів. Яскраві барви пробуджують жагу до життя. Енергійності і життєрадісності цієї жінки можуть позаздрити молоді. І це попри те, що доля її важка і терниста. Її пані Ярослава порівнює із картиною річки, яка тече у майбуття.